інтерактивний мікрофон до фольклорного подвір'я пані Людмилі, яка гостинно запрошує на презентацію старостинських округів. Добрий день вам, господине! Доброго дня! А чи раді нас прийняти? Раді, раді! Тож, громадо, запрошуємо перейти разом із нашою ведучою, пані Людмилою, на гостини до фольклорного подвір'я, яке радо зустрічає гостей. Доброго дня, громадо! Запрошуємо вас до фольклорного подвір'я, бо тут зібралась уся наша велика родина. Запрошуємо на щедрий урожай, на смачний каравай. Ходімо, будемо частувати, радо зустрічати і забавляти. Піднімаємося, йдемо всі туди. Прошу. Хочеться ще народну творчість. Народна творчість душа народу, або немає життя. Ну це всі розуміємо. А саме Філіна Тетяна Григорівна, Патриція Варвара Вікторівна, Чайко Ольга Миколаївна і Бастенко Анна Вікторівна. Давайте ми будемо приєднуватися до народної творчості і життя стане краще. Культура такого і кожна робота майстра – це її душа. А наші душевні майстри дуже багато задушно. Картина нашого земляка художника Крава Віктора Петровича. Кулінарні щедеври покривенно житла на Цитині. Завжди радують своїми талантами народний колектив української пісні «Радушановчка», керівник Радовська Людина Миколаївна, а матушкий колектив «Радушанський Варежині», сьогодні ви їх чули, керівник Татарську Самовара Вікторівна. Завжди забавні дівчата хореографічного колективу «Арабес», дівчата, радушанські наші, керівник Далеко Наталя Олександрівна. Завжди події нашого життя та радушного висвітлює наші. Шановні, скільки гостей у нас, ми не встигнемо до ранку. Давайте швидше, активніше. Багатна життя Радушненська тільки талантом. А ще на території Радушного п'ятиця одна вулиця. П'ятиця сім багатодітних родин, де виховується 220 дітей. І ми цим дуже пишаємося. Це мала нашого Радушного. Будьте як удома і святкуйте з нами Радушне. Ой, Радушне наше, міцно вас обіймає. Дякуємо! Дякую вашому слову, ідемо до другого. А хто дома, пану Скотта? Вітаю вас! Чи бажаєте нам успіхів? Добрий день вам, люди добрі! Щиро просимо до нашої Широківської господи. Раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати. З давніх давен так повелося, що дорогих гостей в хаті зустрічають хлібом і сіллю. Тому прийміть від нас А ось голова стоїть, просто голові, голові. Де голова? Спасимо вам. Дякую. Наші широкі господині. Дуже дякую, дуже дякую. Давайте ми упакуємо, давайте давайте ще заберемо. Ми його з'їмо. Ну, все одно, я сам не буду. Приходьте, будь ласка, до нашого столу. А якщо ви вас пристрілюєте?
Маричка, Пушеська, Яниська Ірина, а Дашкевич Світлана, це ж взагалі майстриня на всі руки. І купи ботанки, і роботи з фасольки, і багато різних-різних в неї жалів, висадки. І все це. Запрошую вас, підходьте до нас, будь ласка. Старостинський округ Новопільської сільської ради. Ми вам бажаємо тепла, тепла в ваших душах та в ваших домівках. Прийміть, будь ласка, цей запашний український коровай. Дякуємо. Порізати, і щоб ми всі разом нашою родиною його з'їли. Надеждівка добре живе. Говоріть, говоріть. Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо день народження нашої країни. Запрошуємо вас разом з нами це свято відмітити. Тому будь ласка. Доброго дня, шановні гості. Доброго настрою. Радісного свята всій нашій громаді. Всім нашим щирим, прекрасним людям. Ми з Надеждівки. Надеждівський округ об'єднав у собі 5 сіл. Кожен з них має свою історію, свою легенду. Ми, як і вся Україна, цінуємо звичаї українського народу. Він у нас ще молодий, йому тільки 8 місяців. Може він не навчився дуже говорити, але коли голодний, кричить, ми ж старалися. А старалися так, що ж, дівчата, беремо рогачі та витягаємо хліб із печі. І скриня сторічна, мам, і бой. Yeah.
і щоб усі були вдома. Привіт. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, шановне панство. Вас вітає Златоустівка. Ми саме найстаріше село в вашій громаді. Нам в цьому році виповнюється 225 років. Ми скромні, ми мало, але ми тільняшки. Дякуємо за те, що ви нас запросили, дякуємо за те, що ми вам виступили. Приїжджайте до нас в гості, будемо вам дуже раді. Дякую. Скільки надбань, а які смачні пироги та сало? Ви куштували? Ні, ми ще скільки. Ви то скуштуєте. Справжні українські посиденьки. Ой, вже скоро місяць на небі, а ми все по гостинах ходимо. Часто вертатися.